Пенсійний переворот. Як депутати хочуть змінити систему виплат? І чи не обдеруть ці нововведення українців до нитки? Смертельне лідерство. Чому українців косять серцеві хвороби? І як вибити із держави гроші на безкоштовне лікування? Парковки поза законом. Скільки в Україні нелегальних автомайданчиків? Хто на них збагачується? І чи можуть водії не годувати корупціонерів? Доброго вечора. В ефірі «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Нарешті українською. Починаємо з бюджетних перегонів. Вони стартували вже офіційно. Депутати змагаються один з одним. Хто ж запропонує найбільш щедрі поправки? Накреативили вже на 2 трильйони гривень додатково. Уряд намагається усі ці бажалки відбивати та озирається на МВФ. Адже саме кредитори вимагають від України затвердження державного кошторису в максимально жорсткій формі. Хто може виграти у бюджетному змаганні? Давайте подивимось. Уже традиційно результативний день лише четвер. Раз на два тижні депутати все-таки збираються в залі і ухвалюють необхідні документи. Хоча з таким поспіхом, що й самі не розуміють, за що кнопки натискають. Вівторок. Цілий день витратили на недоторканність опозиційних Вілкула та Колеснікова. Зрештою, обидва залишилися з імунітетом. Середа. Напіввихідний. У порядку денному лише питання ратифікацій. І нарешті ударний четвер. Встигають усе – і релігію зайнятися, і бюджетом. І Андріївську церкву в Києві за пропозицію президента передати Вселенському патріарху. Ухвалення даного закону засвідчить виняткову повагу до авторитету та ролі церкви-матері з боку української держави. Встигли навіть новий кодекс ухвалити з процедур банкрутства, бо досі українці, які мали непідйомні борги, не могли їх позбутися. Навіть у разі смерті боржника зобов'язання переходили у спадок. Тепер і для фізичних осіб буде процедура банкрутства та відновлення платоспроможності. Та все це було лише розминкою до головної баталії – бюджетної. Рада мала затвердити кошторис у першому читанні, аби не порушувати регламент. Далі – розгляд поправок. Я хочу подякувати всім, хто подав пропозиції. І їх у нас подано на 2,2 трильйони гривень. Це ще два бюджети порівняно з тим, що ми подали. Мінфін ще й презентувати документ не встиг, а депутати вже пішли в контратаку. Половина фракцій на старті заявили, підтримувати урядовий проект не готові. Тому що насправді це бюджет. Бюджет поглиблення, фундаментального поглиблення бідності. Бюджета з такими параметрами не було ніколи. Знову заморожені де-факто всі пенсії і заробітні плати. Друге, це бюджет збереження цієї нищівної для українських родин тарифної політики. І це ще один елемент. Вони в бюджеті на наступний рік збираються підвищити тарифи на газ на 23%. Це борговий бюджет. Да? Якщо в минулому році на обслуговування державного боргу і на погашення державного боргу витрачалося 305 мільярдів гривень, і це вже було дуже багато. Для порівняння, на армію 85 мільярдів гривень всього витрачається. Ми наполягаємо на тому, щоб було вирішено питання збільшення заробітних плат і перерахунок пенсій, плюс питання субсидії по комуналці. Якщо не будуть вирішені ці питання, ми, безумовно, не можемо підтримувати бюджет. Наші вимоги, зокрема, це відновлення безплатного харчування дітей у школах, зниження вартості ліків, збільшення обсягу фінансування по програмі «Доступні ліки». Є дві цифри, які просто не вписуються в жодні якісь цивілізовані рамки. Це збільшення дефіциту пенсійного фонду зі 139 до 166,5, за рахунок чого кому невідомо. І також звертаю вашу увагу, що 428 мільярдів гривень. Передбачається саме така сума на обслуговування державного боргу. Збільшення бюджетних видатків на соціальну підтримку вимагає й опозиційний блок. Там нагадали і про ціну на газ для населення, яка має зрости. За варіант уряду ми голосувати не будемо. Крім того, ми надали пропозиції, де взагалі взяти додаткові кошти для того, щоб виплатити людям, які потребують допомоги держави. 9 з 10 українців стали просто жебраками. І сьогодні стає питання,
прийняти бюджет, який може допомогти боротьбі з бідністю. Те, що діється Сергія Нагатса, взагалі я вважаю державним злочином. І це бригада комунікаторів з «Нафтогазу» при повному бездіяльності президента і уряду витворяє з країною тарифний геноцид. Немає жодних підстав підняття цін на газ, тому що є газ власного видобутку. У провладній більшості головний аргумент – державний борг. Мовляв, і раді були б підвищити пенсії та зарплати, та зовнішніх виплат забагато. Наступному році випадає пік виплат за зовнішніми зобов'язаннями. І це величезний тягар. І складає дуже потужну напругу на бюджет 2019 року. Головне, щоб цей документ був збалансований. Щоб бюджет був збалансований для того, щоб ми змогли забезпечити видатки з державного бюджету на основні програми. 5% валового внутрішнього продукту буде профінансовано на заходи з національної безпеки і оборони. Цей бюджет також збільшений на порядку 11 мільярдів гривень на медицину. Хоча у нас є на сьогодні і претензії до Кабінету міністрів, бо закон про державні гарантії надання медичних послуг, як і роз'яснення Всесвітової організації охорони здоров'я, говорить про те, що видатки на медицину в розвиненій країні мають бути не менше 5%. На сьогодні ці видатки складають тільки 3,1%. Але зберігається програма фінансування первинної ланки. Зрештою, і прем'єр дає зрозуміти, бюджет до другого читання ще можна доопрацювати, і деякі зауваження врахують. Безумовно, що ми готові до другого читання конструктивно з фракціями, комітетами працювати над тим, щоб зробити цей документ кращим. Але він має бути збалансований, він має бути реалістичний і він має забезпечити розбудову нашої держави. Голоси «за» все ж зібрали, проте так поспішали, що навіть самі не зрозуміли. А яке ж питання стоїть на голосуванні? Це не бюджет, це постанова наша, бюджетні рекомендації. Колеги, це не бюджет в цілому. Це бюджетна резолюція. Наступні два тижні не пленарні. І це найприємніший час для депутатів. У тиші кабінетів домовлятися з Мінфіном про всі можливі хотілки. Ксенія Барвіненко, Катерина Лисенко, Іван Єрмаков. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ще з цим пленарним тижнем не встигли розібратись, а депутати вже анонсують теми наступного. Причому анонси свідчать, що бюджет доведеться переписувати суттєвіше, ніж здається зараз. Ось лише один приклад – податок на виведений капітал. Це питання розглядатимуть 8 листопада. Його вага – десятки мільярдів гривень. Звісно, це може бути дуже корисним для бізнесу, але треба придумати, як компенсувати такі втрати для бюджету. Додав клопоту урядовцям і президент. Петро Порошенко пообіцяв збільшити витрати на соціальний захист військовослужбовців, зокрема на програму забезпечення житлом. Це також має бути враховано в бюджеті. Сьогодні ми будемо говорити і про програму розвитку житла для військовослужбовців. Буде окрема позиція по службовому житлу для офіцерів. І буде окрема позиція щодо надання фінансової компенсації для можливості придбання власного житла. І це я ставлю принципову позицію, щоб ця проблема була вирішена. Що людина, яка закінчує 25 років вислуги, він повинен мати фінансові ресурси для того, щоб купити житло. Кожен. А не ті, хто ближче до начальства, або ближче до тилу, або ближче до штабу, або ближче до будь-чого. А ті, хто воюють на фронті, були віддалені. Цього більше не буде. І ми маємо відновити цю справедливість. Ще одна тема, про яку варто згадати в бюджетному контексті – внутрішні переселенці. Їх в Україні зараз 1,5 мільйона, і це одна з найбільш незахищених соціальних груп. Проблем десятки і найбільша, без сумніву, житлова. Що повинна і що може зробити влада для її вирішення? Подивіться далі. Минуло 4 роки війни, а вони досі шукають собі місце в мирній Україні. І не знаходять. Квартирне питання – проблема номер один для переселенців. І головна причина їхнього повернення – в прифронтову зону та на окуповану територію. Державна програма «Доступне житло», яка мала би допомогти людям, роки існувала лише на папері. На неї не виділяли жодної копійки. Профінансували лише зараз. А ще трохи змінили умови. Отже, за програмою, учасникам бойових дій та внутрішньо переміщеним особам 50% вартості квартири
квартири оплачує держава. Якщо дохід людей менше, ніж 25 тисяч гривень на місяць, та якщо вони не мають іншого житла у власності, крім як на окупованій території. В этом году они смогут сами выбрать тот объект, который они хотят купить, собрать соответствующие документы, отнести их на комиссию в Минрегион. Если комиссия одобрит этого застройщика, то они смогут купить эту квартиру. А от продати куплену квартиру в найближчі 3 роки не зможуть. Це прописано в програмі. Є обмеження і за вартістю. Для кожного регіону свій ліміт. Приміром, для Києва це має бути житло не дорожче 22 832 гривень за метр квадратний. Є стандарти і щодо площі. Рахунок такий – 21 квадрат на кожного члена сім'ї плюс 10 метрів на всю сім'ю. Наприклад, родина з 3 людей може за програмою купити квартиру в 70 квадратних метрів. Цього року на квартирне питання переселенців дали 100 мільйонів. Це означає, що житло стане доступним не для всіх, що найбільше для кількох сотень сімей, адже лише у черзі 8,5 тисяч. К сожалению, в бюджете этого года заложено всего 5% от потребностей для таких людей. 5% – это ничто. И страна обязана показывать пример, и страна обязана защищать таких людей. Поэтому я надеюсь, что премьер-министр исправит ситуацию в бюджете, і соответствующие деньги дальше будуть виділені. Щоб забезпечити житлом усіх, потрібно значно більше. У наступному році переселенці сподіваються на 1 мільярд гривень. А от скільки отримають, бюджет покаже. Отже, про перші враження від бюджетних перегонів та можливі зміни в головному фінансовому документі країни поговоримо з нашими гостями. Ірина Луценко, представник президента у Верховній Раді, та Тетяна Острікова, народний депутат від «Самопомочі», член комітету з питань податкової та митної політики. Добрий вечір, дякую, що прийшли. Отже, перше моє питання, як ви оцінюєте проект бюджету? Наскільки він реалістичний і які в нього шанси пройти через голосування у парламенті ось у такому вигляді, яким він є на сьогодні? Тетяна, прошу. Реалістичність виконання проекту державного бюджету на 2019 рік під великим питанням. Є ризики його невиконання, і про це зазначив голова Рахункової палати, коли давав висновок у парламенті вчора під час розгляду бюджету в першому читанні. По-перше, там є фіскальні резерви, які не враховані в доходах. І в першу чергу ми говоримо про податок на прибуток, занижені показники на 13 мільярдів гривень. Це фактично податкова знижка великому бізнесу, який здебільшого платить податок на прибуток. Знову ж таки, ми чули від прем'єр-міністра про те, що він поборить і припинить схеми на митниці до кінця року, і в бюджет не дійде 100 мільярдів гривень, які відповідно мали би бути враховані в наступному році. Але їх там немає. І Рахункова палата нам говорить, що митні платежі і акцизи по паливу занижені на 4,4 мільярда. Це говорить, що ці кошти, в разі, якщо вони не будуть враховані в проєкті бюджету, вони підуть в чиюсь кишеню. То про які тоді ми говоримо боротьбу з контрабандою? Ірина, більше того, хочете... приватизація. Знову 17 мільярдів закладено від приватизації. А на які такі об'єкти уряд збирає здійснити розпродаж? Гроші, а надходять копійки. Не було. Ірина, ви погоджуєтесь, Тетяна, що є над чим працювати до другого читання? Якщо так, то чи є у вас оцей перелік отих необхідних змін, які потрібно внести? Звичайно, є над чим працювати. І те, про що сказала моя колега, говорить лише про одне. І про це зазначав прем'єр-міністр. Резерви для додаткових перерозподілу чи додаткових якихось соціальних програм, додаткових надходжень є. І до другого читання те, що не врахували урядом в першому читанні, а вони притримують трошечки, для першого читання притримують цей певний резерв. Таких резервів близько 20 мільярдів. І про це говорив прем'єр-міністр сьогодні на екстреному засіданні. Їх закладають для торгів, як ви думаєте? Їх закладають для того, щоб врахувати позицію мажоритарників, для того, щоб врахувати, наприклад, позицію фракцій, які сьогодні представлені в парламенті. Наприклад, наша фракція буде говорити про те, щоб збільшити на 1 мільярд витрати на медицину, про те, щоб збільшити на 37% витрати на заробітні платні і грошове забезпечення військовослужбовців. Ми говоримо про те, що ми бачимо, і про це сказала моя колега, що є резерви, і їх треба витримати, ними треба підтримати те населення пенсіонерів і непенсіонерів, які живуть на межі бідності або за межею бідності. Тобто нижче прожиткового мінімуму. Нижче пенсія, нижче прожитковий мінімум для таких людей, а ми соціальна держава, і потрібно оці резерви, про які говорив сьогодні прем'єр-міністр, виконати. Ви думаєте, що соціальні видатки можна буде суттєво підвищити? Суттєво ні, але підвищити можна. Підвищити можна було. Це про те, що сказала моя колега. Ті резерви, які не показані були в першому читанні, до другого читання дадуть можливість
збалансувати соціальні питання і питання підтримки нашої національної безпеки і оборони. Ну, до речі, про національну безпеку. Тетяна, питання вам таке. Критики бюджету говорять про те, що цього року вкотре необґрунтовано було підвищено видатки на силовиків, деякі навіть називають цей бюджет розвитком поліцейської держави. Як ви можете це прокоментувати? Наша фракція також подавала такі пропозиції, щоб зняти ті 18 мільярдів додатково до рівня 18-го року з фінансування правоохоронців. Це і поліція, це і прокуратура, правда, прокуратура менша, і Служба безпеки України, управління державної охорони і так далі. Ми не бачимо, і суспільство не відчуває, що рівень злочинності знизився. Ми не відчуваємо, що ці органи почали працювати ефективніше, що ті реформи, які були здійснені для їх покращення їх діяльності, що вони дають відчутний ефект. Тому ми не бачимо об'єктивних підстав, що на ці органи потрібно здійснювати таким чином на 18 мільярдів до рівня 2018 року збільшувати їх фінансування. І тому ми запропонували ці гроші забрати і перерозподілити їх, наприклад, на підвищення заробітних плат військовослужбовцям. Країна в стані війни має подумати про солдата, а не про поліцейського, в першу чергу. Ірина, а ви як вважаєте, обґрунтовані ось таке збільшення видатків на силовиків наступного року? Говорити тільки про поліцію немає сенсу, адже в системі внутрішніх органів є, в першу чергу, це наші прикордонники, а ви знаєте, що нас потребує дуже серйозного захисту. І ми сьогодні відчуваємо, наскільки наблизилися російські війська зі сторони Росії із Сумської області, зі сторони Білорусі, зі сторони Харківської області. Ми знаємо, що буде збільшуватися кількість прикордонників, буде встановлюватися відповідна техніка. В нас серйозні загрози в Азовському морі. Нам потрібні прикордонні катери, нам потрібна протиповітряна обов'язкова оборона, нам потрібні радіолокаційні станції і багато-багато іншого. Давайте не забувати, що буде закуплена техніка і для Нацгвардії, і інших підрозділів, які забезпечують не тільки, як Збройні сили, безпеку наших кордонів і безпеку на Східному фронті, вони забезпечують безпеку і всередині. Ми підходимо і наближаємося до виборів президентських і парламентських. Прекрасно розуміємо, що Росія, яка стримується санкціями від збройної агресії, буде створювати відповідний хаос і відповідне збурення всередині країни, диверсійні групи, підрив, ви знаєте, що відбувається зі складами, і нам потрібно збільшити до 2 мільярдів охорону і за стандартами НАТО побудувати нові склади. Не тільки на поліцію. Дуже багато коштів буде направлено на охорону внутрішніх і військових об'єктів, на закупівлю нової техніки, яка потрібна і для підтримки безпеки в державі всередині. Зрозуміло. Тетяна, до вас питання не як для депутата, а в першу чергу як до економіста. Зараз от критики ідеї з податком на виведений капітал кажуть, що це десятки мільярдів втрат для держави. Вони праві чи спекулюють? І потім, Ірина, ви прокоментуєте також це питання. Дивлячись, з якого боку подивитись, Олексію. Справа в тому, що дійсно, за розрахунками, в перший рік запровадження цього податку очікуються фіскальні втрати в розмірі до 1% ВВП. Тобто йдеться приблизно про 35-38 мільярдів гривень. Але ці фіскальні втрати компенсуються вже на третій рік шаленими донадходженнями. По-перше, це до 1% зростання ВВП щороку додатково. І це від 110 до 130 мільярдів гривень інвестицій додаткових. Тетяна, і внутрішніх. Це точно той момент, коли варто перечекати один рік і дочекатися, коли стане краще, чи знову, знаєте, як ті приказці, обіцяно 3 роки чекають і можуть не дочекатися. Давайте поміркуємо, чи є в запропонованому проєкті бюджету хоч якісь стимули для зростання економіки, для того, щоб ми могли почати заробляти для віддачі тих шалених боргів. Не запозичувати, як нам сьогодні пропонує уряд, запозичити 346 мільярдів в новому році для того, щоб віддати старі борги, а навпаки дати інструменти бізнесу, розвитку, дати Ірина, ви як вважаєте? Мені дуже приємно чути, що опозиція, яка так активно критикує президента, так явно і активно агітує зараз за запропонований президентом закон про податок на виведений капітал. Хочу додати, що навіть цей перший рік не буде мати втрат для бюджету жодних. Запропоновано компенсатори у вигляді підняття податків на так званий вмінений налог, щоб бізнес заплатив не менше 50%. Додатково, наприклад, екологічний податок, додаткові акцизи, тобто запобіжники були вже запропоновані навіть в цей день, коли ми голосували за перше читання, вони були провалені. Зрозуміло, що
ті депутати, які представляють бізнес, не хочуть голосувати, але я думаю, якщо ми говоримо про приємно, що... інвестиції, обов'язково ці запобіжники будуть проголосовані і країна втратить бачити. Мені дуже приємно, що є питання у нашому парламенті, коли і коаліція, і опозиція дивляться в одну сторону разом. Дякую, що відповідали на моє питання в сторону бізнесу в даному питанні. Добре. Дякую за цю розмову. Ми з вами продовжимо подробиці тижня і ось про що поговоримо далі. Залишайтеся з нами. Скільки нам коштуватиме зима 2019? Запитаємо у міністра соцполітики про ціну на газ, тарифи та субсидії. Пенсійний переворот. Як депутати хочуть змінити систему виплат? І чи не обдеруть ці нововведення українців до нитки? Парковки поза законом. Скільки в Україні нелегальних автомайданчиків? Хто на них збагачується? І чи можуть водії не годувати корупціонерів? МВФ дотиснув, уряд України все-таки підвищив ціну на газ для населення. Це сталося сьогодні на позачерговому засіданні Кабміну. Плюс 23,5%. Настільки більше заплатять українці вже цього опалювального сезону. Якщо рахувати в гривнях, то з 1 листопада кубометр газу коштуватиме 8,5 гривень. Причому кредитори вимагали більшого – підвищити вартість на 60% уже цьогоріч. Зрозуміло, що на такі умови не можна було погоджуватись. Ще одна важлива деталь – прибутки Нафтогазу. Десятки мільярдів, які монополіст акумулює, коли ставить ціну на український газ, таку, ніби його купили, транспортували, наприклад, з Норвегії. Уряд пропонує забирати в бюджет 90% прибутків компанії. І просто, щоб було зрозуміло, у 2017-му чистий прибуток Нафтогазу становив аж 39 мільярдів гривень. Більше року я вів переговори з Міжнародним валютним фондом і наполягав на тому, щоб зняти з порядку денного взагалі питання підвищення цін на газ. Більше року ми стримували таке підвищення, але не все, на жаль, не все в моїх силах. Як і більшість українців, я абсолютно не хотів би, щоб ціна на газ хоч якось зростала. Але час показує, що ціна безвідповідальних популістських рішень минулого сьогодні для нас є надзвичайно високою. В результаті непростих переговорів з Міжнародним валютним фондом нам вдалося досягти компромісу. Хоча ціни для промисловості на газ вищі від нинішніх цін для споживачів майже на 60%. І ми погодили компромісне рішення – підвищення ціни з 1 листопада на 23,5%. В результаті переговорів ми також домовились про нову програму, яка буде діяти в 2019 році. Зараз ці переговори на фінальній стадії. І наше сьогоднішнє рішення є критичною передумовою успішного завершення цих переговорів. Щодо прибутків Нафтогазу, то ми прийняли рішення 90% цих прибутків спрямувати в бюджет і повертати людям. І не спрямовувати на надпремії, надзарплати або на якісь інші непродумані цілі. Сьогодні ми переживаємо абсолютно непрості часи. Але ми будуємо свою власну державу, яка має бути незалежною і сильною. Нагадаємо ціну питання. Чому взагалі урядовці погоджуються з частиною вимог кредиторів? Давайте рахувати. Тільки у цьому році Україні потрібно віддати ще майже 2 мільярди доларів. Виплати наступного року більше 9 мільярдів доларів. У наступні роки суми будуть теж значні. Повернути такі шалені гроші без додаткової допомоги МВФ просто неможливо. Усю цю проблематику давайте обговоримо з людиною, відповідальною за допомогою тим українцям, які самі не потягнуть нові тарифи. Міністр соціальної політики України Андрій Рева на зв'язку зі студією нашої програми. Пане міністре, я вас вітаю. Ну що ж, давайте розбиратися. От поки у бюджет наступного року закладено 55 мільярдів гривень на субсидії. Але ця сума була нарахована ще до рішення про підвищення цін на газ, правильно? Отже, і тарифів, якого вимагає від України МВФ. От коли ціна зросте, мене цікавить, чи потрібно буде збільшувати цю статтю видатків, щоб субсидій вистачило вже всім? І чи будуть ось ці субсидії в наступному році вже монетизовані? Тобто, чи отримають люди ці кошти на руки? Добрий вечір, шановні телеглядачі. Хочу сказати, що за будь-яких умов субсидій вистачить на всіх. Що стосується цифр конкретних, про які ви запитали, які закладені в бюджет, то дійсно в цьому році
на програму житлових субсидій передбачено 71 мільярд гривень. Станом на сьогоднішній день із 71 мільярда використано 60. Наступний рік пропонується закласти суму, яка дорівнює 55 мільярдам гривень. І багатьох людей виникає питання, як же так? Тарифи підвищуються, а сума на субсидії начебто зменшується. Насправді це не зовсім так. Станом на 1 січня 2018 року у цих 71 мільярді гривень, які були передбачені бюджетом на цей рік, майже 20 мільярдів гривень – це були борги попередніх періодів. Тобто по факту нарахування субсидій цього року складають близько 51 зараз мільярда гривень по року, як ми бачимо. Таким чином, коли на наступний рік передбачено 55 мільярдів гривень, то це майже на 4, більше 4 мільярдів гривень йдуть додаткові кошти на цю ж програму житлових субсидій. Стосовно того, вистачить, не вистачить, ну давайте рахувати. Якщо ціна на газ піднімається на 23%, це те, що впливає на збільшення розміру самої субсидії, на збільшення кількості субсидіантів, то деякі інші моменти впливають в зворотньому напрямку. Я маю на увазі, по даним Державного комітету, Держстату нашого, за перших 9 місяців в Україні середня зарплата виросла на 25%, і починаючи з 1 травня були враховані ті підвищення пенсій майже на 37%, які відбулися в Україні за наслідками пенсійної реформи. Таким чином, підняття тарифу на газ на 23% балансується ростом тих соціальних виплат, які проходили в минулому році і на початку, і в першій половині цього року. Саме це і дозволяло нам вести перемовини з МВФ щодо збалансування бюджету. Якби вони не бачили ці розрахунки, які дозволяють зробити висновок, що цих коштів вистачить, вони б ніколи б не погодились на те, щоб нова програма співробітництва з Україною була введена в дію. До речі, хочу повідомити всіх, що переговори закінчено, і ми очікуємо, що найближчим часом ця нова програма підтримки України запрацює, вона буде запрацювати до березня 2020 року. Ну, зрозуміло, будемо, звичайно, чекати. Вибачте, будемо, звичайно, чекати новий транш. Хочу зауважити, що ваші розрахунки, звичайно, виглядають дуже оптимістично. Сподіваюся, що вони будуть реалістичними. Давайте зараз зупинимось на процесі перевірки людей, які отримують субсидії. Це дуже важливе питання для наших глядачів. От нещодавно Конституційний суд ускладнив ситуацію для ваших колег із Міністерства фінансів. Вони визнали незаконною практику отримання персональних даних, які необхідні для перевірок. Чи не зупинить це перевірки? І взагалі, який обсяг зловживань вдалося встановити завдяки таким перевіркам? Будь ласка. Ну, я хочу сказати, що у нас процесом верифікації, тобто перевіркою достовірності інформації, яку надають люди під час звернення за субсидіями, в основному займалося управління соціального захисту населення міських рад районних державних адміністрацій, тобто ті органи, які субсидії призначали. І, власне кажучи, для них це рішення Конституційного суду абсолютно нічого не змінило. Чому? Тому що під час звернення за субсидії, коли людина підписує заяву і декларацію, там є одна дуже важлива фраза, що я даю згоду на обробку персональних даних, на те, що будуть вивчатися матеріальний стан сім'ї, який є у тому домогосподарства, яке звертається за отриманням субсидій. Тобто така згода для органів соціального захисту населення передбачена безпосередньо нормативними документами під час звернення за субсидією. Що стосується органів Міністерства фінансів, то дійсно такої згоди люди не давали. А закон передбачав, що Міністерство фінансів мало право проводити верифікацію. Це значить, що без згоди громадян фактично такі дії вчинялися. І Конституційний суд визнав це неконституційним. Значить, потрібно буде внести зміни і, очевидно, передбачити можливість надання згоди громадянам на верифікацію тих даних, які проводить Мінфін, під час звернення за субсидії. Тобто це вирішення цього питання знаходиться в компетенції абсолютно Кабінету міністрів України. Що конкретно верифікував Мінфін і чому це важливо? Мінфін верифікував ті дані, які ми не могли отримати, навіть маючи згоду громадян щодо вивчення їх матеріального стану. Мінфін мав доступ до
банківської таємниці, мова йде про депозитні рахунки. Мінфін мав відношення щодо переказів громадян із-за кордону, тобто тих фінансових доходів, які люди отримували через банківські установи, через відповідні платіжні системи. Зараз, відповідно, це ускладнюється, але я думаю, що це теж буде врегульовано найближчим часом. Зрозуміло. Дякую за цю відповідь. Давайте ще поговоримо про пенсіонерів. Чого їм очікувати від нового бюджетного року? Наскільки можуть бути збільшені пенсії в наступному році? Якщо можна, прошу коротко. Дуже просто. Прийнятий закон в 3 жовтня 2017 року про пенсійну реформу передбачив щорічне перерахунок пенсій за відповідною формулою. 50% зростання рівня заробітних плат за попередній рік плюс 50% зростання розміру інфляції. Якщо в цьому році збережеться ця тенденція і на 25% зростуть заробітні плати, це значить, що 12%... Тобто 12,5% – це 50% рівня заробітної плати. І якщо інфляція буде в районі 9-10%, це половина ще 5%, 12,5 плюс 5 – це 17,5% повинен бути перерахунок проведений пенсій відповідно до формули, яка була затверджена під час прийняття закону. Тобто, і це кожен рік. Тобто мова буде йти не про те, що перед виборами хтось комусь щось обіцяє, підвищує і так далі. Це буде проходити в автоматичному режимі щороку, і люди будуть відчувати збільшення свого пенсійного забезпечення відповідно до цієї формули. Ну що ж, зрозуміло. Дякую за цю розмову. На мої запитання відповідав міністр соціальної політики України Андрій Рева. З'явилася і реакція Юлії Тимошенко на сьогоднішнє рішення уряду щодо цін на газ для населення. Лідерка «Батьківщини» назвала його шоковим. Для більшості абсолютно людей в країні це справжній шок. І це ще одна катастрофа, яка заштовхає українців в таку нішу бідності, з якої вийти вже практично буде дуже важко. І паралельно з цим ще відміняються субсидії, які багато людей отримували в попередні роки. Відміняються субсидії, навіть якщо одна людина з родини виїхала працювати за кордон, навіть якщо вони десь там комусь перерахували пенсії. Я обіцяю і гарантую вам, що тарифи на газ, на тепло будуть мінімум вдвічі зменшені. Мінімум. А то, можливо, ще і в 2,5 рази. Продовжуємо обговорення підсумків цього політичного тижня. Юрій Бойко, лідер опозиційного блоку, гість нашої програми. Юрій Анатолійович, я вас вітаю. Добрий вечір. Ну що ж, починаємо з останнього рішення сьогоднішнього уряду. Він вирішив, це, напевно, одне з головних питань цього року, да, було сьогодні вирішене. Ціна на газ для населення зростає на 23,5%. Я прошу прокоментувати вас це рішення. Ну, дійсно, люди з острахом чекали рішення уряду. Я сподівався, що уряд не піде на такий значний крок підвищення, що означає для людей вартість газу 8500 гривень. Це означає, що вартість гарячої води буде збільшена на 15%, а середня виплата, ну, квитанція на комунальні послуги на двокімнатну квартиру, скажімо, в Києві, буде більша на 300-500 гривень. От що це означає рішення сьогоднішнього уряду. І я вважаю, що це абсолютно було несправедливе рішення. Не треба було йти на поводу у МВФ в такому вигляді. Не треба було давати згоду на такі збільшення, тому що це приведе до того, що субсидій не вистачить. І я не вірю в запевнення, що їх вистачить всім. Їх не вистачило в цьому році. Людей принижували в чергах, людям не оформляли субсидію штучно. І це буде і в наступному році, тому що просто не заклали достатньо коштів в бюджет. А саме головне, всю країну посадили на субсидії. Я вважаю, що рішення буде змінено після зміни влади. Неможливо йти на такі вимоги МВФ, неможливо залежати і ставити заручником всю країну у цього рішення. Але ж від нинішньої влади МВФ вимагає ще більшої ціни на газ. Вимагають так званого імпортного паритету, коли зрівняється ціна для промисловості. Мене, як ви вважаєте, влада піде ще й на такий крок? Ще можливо ще одне збільшення? Так, влада повністю під зовнішнім управлінням. Сьогоднішня влада повністю управляється ззовні. І вона вимушена буде піти, тому що вони докерувались до того,
що вони повністю залежать від кредитів. Вони не займаються реальним сектором економіки, не займаються підтримкою підприємств, а вони їздять по світу і клянчать кредити. І сьогодні ганьба просто, що країна вся стала заручником такого відношення влади до власного народу. Я вважаю, що це абсолютно неправильне рішення, і потрібно буде міняти. Добре, а якщо проаналізувати нинішній стан економіки, є механізми, є у нас, грубо говорячи, гроші на те, щоб, якщо не понизити, то хоча б залишити тарифи на рівні, які вони були до сьогоднішнього підвищення. Та, звичайно, це реально взагалі? Звичайно, в нас вистачає газового власного видобутку 15 мільярдів, в нього собівартість 100 доларів з усіми податками, з інвестиціями. І якщо змішати його з 15 мільярдами імпортованого газу, то ціна повинна бути максимум для всіх. І для промисловості, і для людей. 5 тисяч гривень, тобто 200 доларів. Це розрахунки дають. І це те, що буде зроблено, тому що при чому тут ціна газу власного видобутку до газу норвезького або російського? Чому? Хто так вирішив? Це підписав попередній уряд. Такі вимоги, такий меморандум підписав. А цей уряд тупо слідкує цьому меморандуму, підписаному попередниками. Урядом Арсенія Яценюка. Вони підписали меморандум і зобов'язались прирівняти газ власного видобутку по ціні до імпортованого газу. Ну, майже під диктовкою МВФ у нас писався і проєкт бюджету на наступний рік. Він пройшов голосування в парламенті, перше читання. Як ви оцінюєте цей документ на сьогодні? Ви знаєте, я був у вас в ефірі приблизно місяць тому і вже тоді казав, що запропонований урядом бюджет, він є бюджетом поліцейської держави з бідним населенням. Є червона межа, яку не треба переходити. Навіщо було піднімати на 15 мільярдів виплати силовим структурам? Причому я армію не беру. Я беру там прокуратуру, СБУ, прикордонників, поліцію. І зменшувати фактично з урахуванням рівня інфляції соціальні виплати. А саме головне, от є простий приклад. У 2014 році зупинили всі соціальні виплати ліквідаторам Чорнобильської аварії. Влітку цього року Конституційний суд приймає рішення і зобов'язує уряд відновити виплати. Їх не так багато залишилось, цих людей, про яких пам'ятають тільки в день трагедії. Але Конституційний суд прийняв рішення, це була заявка нашої фракції, і уряд зобов'язаний виконати. В цьому бюджеті немає жодного слова про це. Немає жодної гривні на виплату чорнобильцям. І всі соціальні виплати збільшені на 5%, а тільки офіційний рівень інфляції 7,4%. А попередній виступаючий, міністр соціальної політики, сказав, що буде рівень інфляції 9%. Ми ж розуміємо, що не буде 7%, буде 9%. Тобто фактично будуть зменшені всі соціальні виплати. Це виплати інвалідам, матерям, виплати на дітей, виплати тим же чорнобильцям. Всі ті, хто дійсно потребує допомоги держави. Як можна голосувати за цей бюджет? Яка совість є у тих 240 депутатів, які нажали кнопки за те, щоб створити бюджет, який робить людей ще біднішим? Юрій Анатолійович, як ви вважаєте? У нас чому... і так, згідно ООНівських даних, 60% населення живе за межею бідності. Боріться з бідністю, а не годуйте силовиків, до речі, які не можуть розслідувати жодного резонансного злочину. І підрив арсеналу показав нещодавно це абсолютну безпорадність. Ну, підрив арсеналу – це одне питання, а інші приклади я вам можу привести. Вони не борються з тими сферами, не можуть навести там ладу, які можуть наповнити наш бюджет. Я маю на увазі нелегальний гральний бізнес, незаконну видачу видобуток бурштину, контрабанду лісу, ліс. Яка не тільки мільярди 400 гривень. Мільйонів євро – це на питання. Контрабандного лісу вивозиться 400 мільйонів євро, 13 мільярдів гривень. Будь ласка. Зупиніться і отримайте гроші в бюджет. На мільярд євро вивезли лісу, 40% контрабанда – це... Ну що з цим можна зробити? Да це практично корупційна гроші, схема. Нас лисіють Карпати. Ну, лисіють Карпати. Я бачив це на власні очі. Я літав туди спеціально перевірити, яким чином була реакція на... Рік тому я там був, і там була маса виробітка лісів. Продовжується ще в більших масштабах. Вивозять все... Під виглядом санітарної виробітки вирубають повністю гори, а економічно на мільярд відправили лісу, з них 40% 400 мільйонів євро – це контрабанда.
пов'язані всі. Директора лісгоспів, правоохоронні органи, місцеві адміністрації, центральні органи влади, тому що неможливо такі масштабні корупційні оборудки робити без даху керівництва держави. Всі там справи. Всі замазані, як то кажуть. І от тобі таких випадків багато. І наповнення бюджету якраз складається цих речей. Вибрали ми з вами весь час. Наш дякую вам за ці відповіді. Дякую за розмову. Юрій Бойко, лідер опозиційного блоку, відповідав на мої питання. Конкретне пенсійне завдання урядовцям цього тижня дав і президент. Петро Порошенко доручив уряду при підготовці бюджету врахувати компенсації для тих пенсіонерів, які отримують виплати нижче прожиткового мінімуму. Взагалі пенсійна арифметика держави поки що дається складно. З одного боку, всім зрозуміло, що виплати зараз в Україні ганебно низькі. Але з іншого, дефіцит пенсійного фонду вже сягнув рекордних 166 мільярдів гривень. І системного вирішення цієї проблеми наразі немає. Що це означає для людей? Ольга Теребинська розповість. У Ніни Іванівни сьогодні день закупок. Все за планом. Каже, в крамницю по продукти йде лише після візиту до ощадкаси з комунальними платіжками та аптеки. Ну, йду в аптеку, зараз рублів на 500 візьму ліки. Оце таке життя. На одяг, звісно, вже не вистачає. Так доношу їм те, що було, та й все. Працювала Ніна Іванівна на столичному мотозаводі. Стажу має 40 років. Пенсії – 1670 гривень. Якби дочка не допомагала, вижити в столиці не змогла б. Є знайомі, які виживають. Не живуть, а виживають на пенсію. Люди попрацювали 40 років, щоб така була нищенська пенсія. Це позор для нашої держави. То, щоб якось протягти, деякі пенсіонери навіть на заробітки їздять. Ось ця жіночка до Дніпра приїхала з Волині. Обличчя від камери ховає. Каже, їй соромно, що у свої 60, аби заробити копійку, змушена їздити по містах. Продає гриби, просить 25 гривень за в'язку. Від держави отримує 1500 гривень пенсії. Їх, каже, тільки на хліб і вистачає. Вже 3 рази операцію треба робити, у 5 треба робити, немає копійки. Я устаю. Лідія Олександрівна – сердечниця. Щомісяця залишає в аптеці мінімум 500 гривень. Пігулки для тиску та заспокійливі купує через раз, бо на все не вистачає. Я купила градусники і температури, таблетки. Це 61 гривня вже. В Україні в березні 2019-го всі пенсії обіцяють проіндексувати за новими правилами. У результаті, підрахували чиновники, загальний розмір виплат зросте відсотків на 20%. В якому розмірі це ще поки не можу сказати, тому що відповідно ми ж не знаємо, що ні рівня інфляції, ні рівня зарплати. І знову ж таки, чому з 1 березня задають питання? Тому що саме з 1 березня ми можемо запустити це питання, тому що всередині лютого ми отримуємо офіційні показники по заробітній платі. Зараз мінімальна пенсія в країні – 1435 гривень. З 1 грудня збільшиться аж на 60. Після осучаснення становитиме приблизно 1800. Та навіть після цього українські пенсії залишаться одним із найнижчих у Європі – 50 доларів. Навіть в сусідній Польщі – в рази більше. А все тому, що платити за українських пенсіонерів нема кому. На сьогоднішній день кількість пенсіонерів практично зрівнялося з кількістю працюючих. К этому, к сожалению, негативному фактору добавляется то, что существует достаточно большая трудовая миграция. В итоге мы имеем одну из наихудших демографических ситуаций. І не лише одну з найгірших демографічних ситуацій, а й фінансових. Якщо дохід людини менше 5 доларів на день, то вона, за розрахунками ООН, вважається бідною. Тобто, аби більш-менш нормально жити, отримувати потрібно приблизно 4500 гривень на місяць. А це означає, що більшість українських пенсіонерів виживають. Хто на долар, а хто на 3 в день. Це ненормально, коли рівень прожиткового мінімуму не співпадає з основними розрахунками Організації Об'єднаних Націй щодо можливості вижити за ці гроші. Це ненормально. Скажіть, будь ласка, де ці люди повинні брати гроші? Красти? Вони будуть красти. Переїжджати в села, заводити якісь невеличкі діляночки, щоб вижити? Ну вони то будуть робити. Ми будемо втрачати будь-які перспективи реіндустріалізації. Олена Томнюк живе в невеличкому селі під Захаричі. Це гірський район Буковини. У жінки понад 30 років трудового стажу. Працювала і обліковцем в колгоспі, і кухарем на туристичній базі. Тепер отримує 1800 гривень пенсії. Її, бідкається, навіть у селі вистачає лише на традиційний пенсійний набір. Харчі, комунальні послуги, ліки.
Ну, хоч би ще хоч трошки, би хоч 2,5 дали, хоч би, може би, якихось тих 500-600 рублів би закидати на чорний день. Чисто нема що, чисто мазлюся, думаю, може з цього місяця цього, ну, не виходить, все дорого. Підеш у магазин, узяв 100 рублів, нічого в торбі і 100 рублів нема, страшне. Аби хоч якось звести кінці з кінцями, пенсіонерка отримує невеличке господарство. Має кури, порося, козу та пасіку. Без них, впевнена, не прожила б. Тримаю поросітку. Тут були індики, а індики вже порізала, бо до 5 місяців. 5 місяців їх вже треба забивати. Моя принцеса, стій. Де молоко, га? Де молоко? Чемно. Чемно, козуля. І якщо в селі м'ясо можна собі виростити, то у містах це делікатес. Пенсіонери, якщо і купують собі таку розкіш, то рідко і мало. Ну, беруть по 200 грам, беруть по одному стейку, наприклад, один стейк, так, філе одну штучку, окорок. І в основному все беруть, в основному рибу. Дві рибки. І оце вафлі, ось все. Бачите? Будете торт робити? Так, сама буду робити торт. Оце таке купила, це я потратила 150 гривень, то молоко і те. Ну, це вже мені на 2 дні. Мені хватить. А от м'ясо, каже, це не на кожен день. Ну, у нас тільки на праздники буває така вечеря, що ми вже собі, знаєте, там можемо дозволити трошки більше. Торт зробити такий, оце вафельний, потім картошка. Можемо дозволити м'ясо якесь уже, тому що це ж праздник, це рідко буває. Ольга Теребинська, Ольга Паламарюк, Олена Мандалюк, Сергій Килимник. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Рецепт вирішення пенсійних проблем від урядовців – боротьба з тіньовою економікою. Чим менша тінь, тим більше грошей в бюджеті та пенсійному фонді. Але і це тимчасово. Треба змінювати систему. В Україні зараз більше 11 мільйонів пенсіонерів. Людей, які працюють та сплачують внески до пенсійного фонду, не набагато більше. Тому потрібно запускати інший рівень системи – накопичувальний. Чи зможе це зробити наша держава найближчим часом? Та як це змінить життя українців? Давайте запитаємо в Тараса Козака, економічного експерта та дуже активного популяризатора ось такого пенсійного прогресу. Пане Тарасе, я вас вітаю. Пане Тарасе, з'явилися новини про розробку чергового законопроекту про запуск накопичувальної пенсійної системи. Це вже не перший такий документ. І от коли говорять про цю накопичувальну систему, одна з перших асоціацій – це приватні пенсійні фонди, які мають керувати накопиченими грошима. Чи можуть вони вже запрацювати в Україні і наскільки вони можуть бути безпечними? Чи не будуть вони просто розкрадати гроші та здуватися як мильні бульбашки? Так, ми знаємо, що є законопроект 6677, який вже приблизно рік тому був внесений у Верховну Раду народними депутатами, понад 50 народними депутатами, які теж опікуються цими питаннями. На сьогодні ще є законопроект, який напрацьований комісією з цінних паперів, тобто урядовий законопроект, який теж має потрапити найближчим часом у Верховну Раду. І з цих двох законопроектів сподіваємося, що до кінця цього року повинна бути створена вже реальна накопичувальна пенсійна система, як це було прописано на початку реформи пенсійної системи восени минулого року. В чому полягає суть і до чого ваше запитання задаєте? Солідарна система – це коли сьогодні працюючі громадяни платять свої внески, і ці внески через пенсійний фонд йдуть на виплату пенсій тим пенсіонерам, які вже отримали це право. Тобто ті громадяни, які сплачують ці внески, не матимуть цих реальних коштів. Вони йдуть з пенсійного фонду зразу на виплату, і їх ще не вистачає. Як ви сказали, 166 мільярдів гривень буде дефіцит пенсійного фонду в наступному році. В чому суть, значить, цих накопичувальних систем? Кожен громадянин буде платити частину своїх доходів на свій індивідуальний особистий пенсійний рахунок, який і щомісяця туди будуть
поступати кошти, ці кошти інвестуватимуться в економіку, зростатимуть купівельну спроможність, і коли громадянин виходить на пенсію, цими коштами він зможе вже прожити той час, поки він буде нездатний працювати. Цих коштів буде досить багато, це будуть сотні мільярдів гривень, і справді це питання, чи може пенсійні фонди, ті, які будуть не втратити ці кошти, не розікрасти, чи не втратити їх купівельну спроможність. Насправді цим питанням всі опікуються, всі розуміють, що це дуже важливо, і особливо в Україні, коли ми бачили неодноразово, що зникають банки з грошима клієнтів, з грошима громадян. Значить, ця система передбачає декілька рівнів захисту. В першу чергу це накопичений пенсійний фонд чи недержавні пенсійні фонди, залежно від тої моделі, яка буде обрана. Це окреме керівництво. Далі цими коштами, які потрапляють в пенсійний фонд, керує так звана компанія з управління активами. Це окрема компанія, яка не афілійована з пенсійним фондом. Кошти, які знаходяться в цьому пенсійному фонді, лежать в банку зберігачі. Це ще окрема установа, окремий банк, який має окрему ліцензію, і він слідкує за тим, щоб ці кошти інвестувалися тільки згідно з тими деклараціями, які прописані, тобто не можуть ці кошти піти кудись наліво чи знятися готівкою і так далі. Банк зберігач це не допустить. В нього зрозуміло, пане Тарасе, дякую вам, як завжди, за вибачте, дякую вам, як завжди, за влучний і вичерпний коментар. На зв'язку зі студією нашої програми був економічний експерт Тарас Козак. Ми ж з вами продовжуємо. Вже 61-й день біля будівлі Міністерства охорони здоров'я триває акція протесту родичів онкохворих пацієнтів. Вимога у людей одна – виконати державну програму та допомогти тим, кого в нашій країні врятувати не можуть. Після тривалих суперечок урядники знайшли 100 мільйонів гривень для цих людей. Та чи вирішує це проблему і чого очікувати від бюджету наступного року? Чому українці залишаються сам на саме з мільйонними чеками за лікування? Ця тема у наступній частині нашої програми після реклами. Слідами керченського стрілка. Чому мешканці кримського міста сумніваються, що винним у масовому розстрілі є лише 19-річний юнак? Смертельне лідерство. Чому українців косять серцеві хвороби? І як вибити із держави гроші на безкоштовне лікування? Загадкова смерть із непередбачуваними наслідками. Як загибель арабського журналіста може вдарити по Саудівській Аравії? Ви дивитесь подробиці тижня, ми повертаємося до прямого ефіру. Сьогодні жителі Керчі прощались із жертвами нападу на політехнічний коледж. 21 людина загинула, десятки поранені, дехто у тяжкому стані. Вбився 18-річний юнак, він сам навчався в цьому коледжі. За офіційною інформацією, діяв без спільників, підірвав вибухівку, а потім почав стріляти з помпової рушниці. Проте багато керченців мають сумніви, що він був здатен без сторонньої допомоги скоїти масове вбивство. Інна Томіна продовжить тему. Тисяч людей і вулиці, які перетворилися на людські потоки. На центральній площі Керчі жалобна церемонія. Біля родичів постійно чергують медики. Крізь плач та крики 4 роки народження загиблих – 99-й та 2000-й. Сьогодні поховали 18 жертв нападу. Усі в закритих трунах. Вся площа заставлена фотографіями загиблих та квітами. Сюди попрощатися прийшло чи не все місто. Адже для невеличкої Керчі ця трагедія дуже особиста. Майже у кожного там, у пеклі бійні, загинув чи поранений знайомий, сусід, син, донька. Я сотрю, там тупо на второму чи третьому теж взірвався. Це аматорське відео зняли самі жертви. На мобільні телефони у хвилини нападу. Відео трясеться на бігу. Кожен намагається врятуватися. Паніка, страх та крики. А це одне з перших відео, зняте вже біля політехнічного технікуму. Рятувальники виносять поранених. Сіля, зможеш доїхати? Легше буде доїхати. Можеш уїхати, Сіля? Ті, хто в змозі, сидять на землі і телефонують рідним, сказати, що живі. У хаосі ніхто не може зрозуміти, що сталося. Не вистачає швидких. Людей вивозять маршрутками і вантажівками. Спочатку у ЗМІ з'являється інформація про вибух газу. Та згодом всі дізнаються набагато жахливішу правду. На
Наську, мою кролика, убили насмерть, ее мать убили насмерть, трупов полно, детей трупов полно, настоящий тиран. Что вы увидели? Людей без ног, без рук. 21 загиблий, 5 працівників коледжу і 16 студентів, більшість з яких фактично діти, неповнолітні, 68 поранених. Ті, кому пощастило вижити, наступного дня розповідають подробиці. Произошел на втором этаже взрыв, и с потолка просто начало все валиться. Вся штукатурка, пыль. Мы слышали сирену и выбежали в спортзал. Ну, в коридор, и просто видели то, что все бежали в спортзал. Мы побежали с ними. Я увидела учителя по физкультуре, он нам сказал всем бежать на выход. Мы выбежали во двор, и там просто все студенты, они просто лежали без сознания. Кто-то просто сидел и кричал. Среди них я увидел свою знакомую девочку. Начал ее спасать, притащил ее к скорой машине. Я вижу, очень много людей лежат на скамейках, стекают кровью. Это было ужасно. Только одна бомба, я слышал, и были выстрелы на втором этаже. Там погибли мои одногруппники. У технікумі того дня працювали 52 камери відеоспостереження. Години моторошного відео зараз вивчають слідчі. А одразу після трагедії з'явилися ось ці стоп-кадри. На них субтильний юнак зі зброєю в руках. Він спершу розкидав у їдальні саморобні гранати, потім розстріляв людей з рушниці, після чого застрелився в бібліотеці. Владислав Росляков – 18-річний студент цього ж технікуму. Нічим не примітний та відлюдькуватий хлопець. Та зараз він – людина, біографію якої вивчають усі, до найменших дрібниць. Цей напад він готував із убивчою ретельністю. Ось відео за 4 дні до трагедії. Росляков у магазині купує набої до рушниці – 150 штук. Дозвіл на купівлю зброї він отримав місяць тому. А на цих кадрах – за кілька хвилин до того, як почати бійню, Влад іде до коледжу із запасного ходу. Потім заходить у туалет передягнутися – у білу футболку, чорні штани та високі чоботи. Саме такий одяг був на Еріку Харрісі, одному з убивць у школі Колумбайн, майже 20 років тому. Тоді Ерік із другом Діланом Клібортом розстріляли 13 людей, а перед тим намагалися підірвати бомби в їдальні. Після чого наклали на себе руки в бібліотеці. До речі, у ЗМІ з'явилася інформація про можливого спільника Рослякова. Та поки що ця версія не підтверджена. Адже у Влада майже не було друзів. Этот парень, він говорить, що він був тихушник, ні з ким не розмовляв, ні з ким не дружив. Він нормально вчився, його батьки розлучені. Батько часто пив і виявляв агресію. Влад жив із матір'ю. До речі, мати Рослякова працює санітаркою в місцевому диспансері. І разом із колегами допомагала приймати перших поранених. А ще вона відвідувала релігійну секту і намагалася водити туди сина, обмежуючи в усьому. Є інформація, що з нього знущалися одногрупники, і він обіцяв помститися. У ЗМІ оприлюднили переписку Влада у соцмережі з дівчиною. Там він під вигаданим ім'ям, але вже доведено це Росляков. Писав хлопець і про бійню в Колумбайн. Рослякову призначили посмертну психіатричну експертизу. А це Керченський політехнічний технікум зараз. Тут розбиті меблі, сліди крові і посилена охорона. Де були охорона, де були чоловіки, яких там повно? Чому вийшло так, що дітей розстрілювали в опор, можна сказати? У Росії спочатку порушили справу за статтею «теракт», потім перекваліфікували на масове вбивство. В Україні теж відкрили провадження. Чому для нас це так важливо? Тому що це є українські громадяни. І, звичайно, що коли гинуть українські громадяни, де б це не відбувалося, це трагедія. Тільки саме окупаційна влада відповідає за все, в тому числі за безпеку. Це історія, яка дійсно торкнулася, ну, я не знаю, кожного серця. І тому вона аж тільки не зовсім політична, вона і людська для всіх нас. І потрібно реально тиснути на окупаційну владу, щоб більше таких жахливих речей не траплялося. Україна це називається, я зараз можу процитувати. І ми пам'ятаємо, що українські диверсанти угрожали. І це, звісно, сложно. Та навіть цю жахливу людську трагедію російська влада та журналісти вже намагаються політизувати. І жахливе горе перетворювати на брудну пропаганду. Цим вони будуть посилювати репресії, а всьому світу будуть намагатися показувати, що вони борються з нібито з тероризмом.
На адмінмежі з анексованим Кримом наші прикордонники посилили безпеку та військове спостереження. Та Керченська трагедія – це доказ того, що жорстокість не знає меж. Влада Рослякова поховають за 2 тижні окремо від його жертв на кладовищі у секторі для безрідних, аби все ж таки провести цю останню межу людяності. Інна Томіна, Віталій Коваленко, подробиці тижня, телеканал «Інтер». Найжахливіше в таких злочинах те, що їм майже неможливо запобігти, і це глобальна проблема. Навіть назва є спеціальна – видовищні вбивства. Так одразу згадуються події у Сполучених Штатах, і перш за все розстріл у школі Колумбайн. Про це саме йшлося у сюжеті. Той злочин став найбільш поширеним у масовій культурі. Про нього є багато літератури, документальні і художні стрічки. Приміром, багато молодих людей пам'ятають фільм Гаса Ван Сента «Слон». Річ у тім, що засоби масової інформації не можуть ігнорувати такі злочини. І тоді вбивці стають свого роду зірками. І це спонукає інших їх наслідувати. Тим більше в країнах, де легко дістати вогнепальну зброю. До речі, російські закони стали опосередкованим помічником вбивці у Керчі. Українське законодавство не дозволяє купувати вогнепали у такому віці. Але навіть і такі обмеження не є гарантією безпеки. У країнах Азії, Китаї та Японії поширені так звані сліпі напади зі звичайними ножами. Це відбувається у школах і навіть у дитячих садках. І тому одна з найважливіших відповідей на цей виклик має бути і від журналістів. Медійники повинні думати, яку саме інформацію поширюють, щоб не підживлювати збочений інтерес до подібних злочинів. Незаконний перетин кордону України відтепер буде злочином не тільки на словах. Верховна Рада встановила за це кримінальну відповідальність. Мабуть, це найпростіший спосіб реального засудження окупантів на Донбасі. За перетин кордону без документів чи поза пунктами пропуску до 3 років тюрми. За повторне діяння вже до 5 ув'язнення. А от за збройний чи силовий перехід рубежа до 8 років. Певно, цей чіткий законодавчий меседж від коаліції для тих політиків, які іноді практикують прориви через державний кордон на заході нашої країни. І одна з найбільш трагічних і резонансних новин цього тижня – авіакатастрофа винищувача Су-27 на льотних навчаннях. Що саме сталося при виконанні маневру, чому 2 наддосвідчених пілоти – українець та американець – не змогли врятуватися? На ці питання має дати відповідь слідство. Та ще ця новина оголила іншу, давно відому проблему – стан нашої військової авіації. Докладніше про це Ігор Левинок. Понад 300 вильотів, близько 700 учасників з України та 8 країн НАТО. Це «Чисте небо» 2018. Наймасштабніші військово-повітряні маневри за всю історію нашої держави. Аеродром у Старокостянтинові на Хмельниччині. Тактичні навчання відвідує президент. В інтерв'ю американським ЗМІ Петро Порошенко розповідає, сам факт появи в українському небі літаків НАТО надто хвилює сусідів за поребриком. Бо ж Україна не залишиться сам на сам з агресором. Це показує, що ціна, яку Росія заплатить у випадку використання авіації для атаки на Україну, буде дуже високою. Ми боремося за свободу, ми боремося за демократію. Ми дуже цінуємо ту сильну та надійну підтримку, яку демонструють наші американські та натовські союзники. Українська авіація на маневрах здебільшого представлена літаками КБ «Сухого». Винищувачі Су-27, штурмовики Су-25, бомбардувальники Су-24. Це останнє конструкторське досягнення, втім, ще радянського оборонпрому. На них наші аси виконують спільні польоти з іноземними пілотами. Винищувачі поступаються швидкістю іноземним літакам, та американські льотчики у захваті від їхньої маневреності. Це було неперевершено. Мені сподобалося. Ваші пілоти – справжні професіонали. За рахунок механізації, яка встановлена на літаку, дозволяє виконувати завдання і вийти переможцем із так званого бою. Спільне патрулювання, повітряні бої, атаки супротивника і бомбові удари по ворожих об'єктах. Українські пілоти з іноземними колегами досягають високого рівня взаємосумісності. Ці тренування демонструють, що ми можемо не тільки спільно проводити навчання, а й виконувати повноцінні бойові операції.
Та 16 жовтня у перебіг авіаційних маневрів втрутився надзвичайний випадок. Після навчального завдання винищувач українських ВПС Су-27 зазнав катастрофи. Екіпаж загинув. Трагедія сталася неподалік села Уланів на Вінниччині. Очевидці впевнені, пілоти до останньої секунди робили все, аби літак не впав на людей. Іде так над селом, потім так чуть-чуть, якби поворот робити. І думаю, що це таке, і зразу таке, ну, шарах цього. І вогонь пішов, і все, і куски полетіли. Вони зробили те, що вони, ну, спасли ніби село. В авіакатастрофі загинув перший пілот, полковник авіації Іван Петренко. Разом із ним був підполковник повітряної гвардії Каліфорнії Сет Нерінг. На цьому відео льотчики готуються до свого останнього польоту. Що стало причиною трагедії, нині з'ясовують фахівці. На місці аварії знайшли бортові самописці. Ймовірно, вони допоможуть відтворити перебіг подій. Розглядають усі можливі версії. Пілоти не встигли катапультуватися. Призначена генетична молекулярна експертиза останків тіл. Самописці – так звані чорні ящики. На місці трагедії знайдені. Інформація з них наразі опрацьовується експертами. Також триває робота із вилученою предпольотною документацією. Утім, друзі та колеги українського льотчика серед причин нещастя людський фактор навіть не розглядають. Іван Петренко, пілот першого класу, провів у небі 1100 годин. Його партнер-американець теж був надто досвідченим авіатором, аби припуститися помилки. Значить, ситуація була настільки мгновенна і швидко розвиваюча, і при дефіциті часу висоти, що просто не встигли вони нічого зробити. Авіакатастрофа під час навчань – це наслідок використання морально і фізично застарілої техніки. Військовий експерт Олег Жданов запевняє, термін експлуатації літаків українських ВПС уже давно вичерпаний. Навіть модернізація цих машин не гарантує безпеки. Тобто самоліти там 40+ возраст. А от зараз ми знову обнажилися цей вопрос. Нам треба прийняти політичне рішення. Либо ми залишаємося на старій совєтській авіації, і тоді нам треба заключати договори з Російською Федерацією на техническое обслуживание, ремонт и модернизацию этих машин, либо мы принимаем решение и переходим на авиацию кого-то, допустим, из стран-членов НАТО. Те, що нові бойові літаки Україні вкрай потрібні, не заперечує генерал-лейтенант авіації Ігор Романенко. Та в оцінці останньої авіакатастрофи стриманий. Мовляв, форс-мажор трапляється навіть із надсучасною технікою і в інших країнах. К сожалению, поскольку это сложный вид техники, он небезопасный и случается. Вот россияне, так сказать, разожгли этот пожар относительно того, что, значит, вот на международных учениях такое сложилось. И там, судьба, рок или что, тут же у них упал самолет с двумя летчиками в Азовское море, понимаете? Американец участвовал, у американцев тоже случилось, вертолет целый упал. Україна має потенціал для розвитку вітчизняної авіації. У цьому переконані більшість знавців цієї галузі. Застарілу радянську техніку слід поступово міняти. І якщо власні бойові літаки нині можуть бути лише в головах конструкторів, то цілком реальними можуть стати машини, створені спільно із провідними авіакомпаніями світу. Это может быть, ну, с развитыми государствами летательными, имеющими современные летательные аппараты. Поэтому такая перспектива есть, она тоже прорабатывается. Ігор Левинок, Даніїл Снісар, Світлана Шекера, Олег Невідомський, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Президент України провів зустріч із делегацією державних секретарів федеральних міністерств Німеччини. Одна з головних тем розмови – підготовка до майбутнього візиту канцлера Ангели Меркель до України. Німецька сторона відзначила прогрес України на шляху реформ. У свою чергу Петро Порошенко подякував за допомогу, яка надається нашій державі для реалізації реформ. В Україні можуть подорожчати соціальні ліки, а все через судові суперечки навколо корвалолу. Одна з великих фармкомпаній вирішила привласнити собі ексклюзивне право на виробництво цих незамінних для мільйонів українців крапель. Крапку в цій справі має поставити Феміда. Та експерти і лікарі вже заявляють, якщо це станеться, корвалол різко підскочить у ціні. І не лише він. Подорожчати можуть і інші так звані прості медикаменти – валідол, нафтизин, стрептоцид. Проблеми вже занепокоїлися в парламенті, а ми подали запит до Мінекономрозвитку з проханням прояснити цю ситуацію і дуже чекаємо на
відповідь. Ну, до речі, такі фармновини є вкрай цинічними ще й у наших медичних реаліях. Адже Україна в лідерах зі смертності людей від серцевих хвороб. Наша країна щороку втрачає сотні тисяч громадян, хоча керівництво МОЗу і визначило кардіонапрямок своїм пріоритетом, та поки що зменшити цю страшну статистику не вдається. Через комплексні причини. Що треба змінити державі і кожному з нас, аби поліпшити серцевий ритм? Наші Євгенія Коваленко та Олена Абрамович вирішили виміряти кардіограму життя українця та європейця. Тисяч людей. Саме стільки українців щороку помирають від серцевих хвороб. Ця кількість дорівнює населенню обласного центру. Ми – європейські лідери зі смертності від кардіохвороб. Чому так відбувається? Вочевидь, причина не одна. Щоб це зрозуміти, ми провели один день зі звичайним українцем у Києві та звичайним бельгійцем у Брюсселі. Знайомтеся, це Олег, йому 44, і він працює одразу на двох роботах. Одна з них – водій. За кермом він уже понад 20 років. Боліт дуже спина, тому що все время в букві «Зю» їздиш. На роботу завжди йду із метро кілька кілометрів пішком, щоб не боліли сустави. Тому що сидяча робота, вона вредна. Каже, зранку завжди намагається снідати, переважно яєчнею і кавою, бо ніколи не знає, коли зможе поїсти наступного разу. Адже робочий день ненормований, а на повноцінний обід немає часу, рятується перекусами. Буває, їдеш півдня, нікуди зупинитися, навіть в туалет сходити, а потім взяв, перекусив по ній 5 хвилин і далі поїхав. Водительська життя, вона така, поїв, да і слава Богу. І в такому ритмі щодня, та ще й суцільні стреси на роботі. То підрізають, то... перестраюватися без поворотів, взагалі літять як сумасшедші. Поки Олег у Києві допрацьовує важку зміну, житель Брюсселя Франсуа після роботи збирається на урок гри на піаніно. Займається раз на два тижні. Я також співаю у хорі. Решту часу займаюся спортом. З колегами часто граю в бадмінтон та сквош. Бігаю, відвідую басейн щотижня. Франсуа майже ровесник Олега. Йому 39. Працює інженером електроніки. Він має машину, але їздить на роботу на велосипеді. Так і дешевше, і корисніше. Я працюю за 80 кілометрів звідси. На машині це година в заторах, потягом година 20. Беру велосипеди з собою в потяг, а потім їду з вокзалу до офіса на велосипеді. На відміну від киянина, у Брюссель це обід за графіком. Зазвичай бере з собою судочки, домашні страви з м'яса та овочів. І хоча Бельгія – батьківщина картоплі фрі, країна пива, тут культ здорової їжі. Більшість намагаються харчуватися якісно і готові за це платити. Я купую органічну їжу, бо це добре для здоров'я. Це коштує трохи дорожче, але мені подобається якісна їжа. Іноді ми йдемо з колегами в ресторан, іноді їмо картоплю фрі. Сьогодні на вечерю в бельгійця в'єтнамська кухня. У ресторані замовив суп. Я не їм таке щодня, але це дуже смачно. Про смачну і ситну вечерю вже мріють Олег. Бо сало нарубали і сидиш, топчеш чорним хлібом. Якби особо не ізощряємося в кухні. Обычно простая еда. Борщ, суп, картошка, вермишель, макароны, гречка. Ничего такого особенного. В рестораны, к сожалению, не ходим. У спортзал Олег теж не ходить. Просто немає часу. Каже, дуже втомлюється на двох роботах. Раз, два, три, чотири. Молодець. Це один із київських спортзалів. Тренер каже, займається переважно молодь. Нині це модно. Одні приходять у зал заради краси, інші – заради здоров'я. За допомогою силових гантель, тренажерів або кардіотренажерів. Це бігові дорожки, велосипеди, степери. Поменше тваринних жирів використовувати у своєму харчуванні. Саме це червоне м'ясо, свинина жирна. І більше переходити на рослинне харчування, салати у великих порціях. Постійні стреси, не зовсім здорове харчування та ще й сидяча робота – це реальність мільйонів українців, що автоматично зараховує їх до групи ризику розвитку серцевих хвороб. Люди більше, так сказати, жирну їжу їдять і мало дуже вживають фруктів, овочей. Обмежена фізична активність, куріння чи паління, зловживання алкоголем, так, надлишкова вага тіла людей, яка є сьогодні, і стреси.
Результат вражає. Кожен другий дорослий українець страждає на серцево-судинні захворювання. За статистикою Асоціації кардіологів України, 70% наших співвітчизників помирають саме від інфарктів, інсультів та серцевої недостатності. У Бельгії цей показник теж високий, але з нашим не порівняти. 31 тисяча смертей на рік на 11 мільйонів населення. У першу чергу ми працюємо з населенням. Інформування, перевірки та огляди, дискусії в медіа – всі можливі шляхи рекламування міцного здоров'я. У цьому в Бельгії також допомагають асоціації пацієнтів. Таких тут уже 70. Вони об'єднуються усюди по країні та займаються разом, наприклад, спортом, боротьбою з палінням, здоровою кулінарією, контролем ваги. Таким чином ми підвищуємо обізнаність, наскільки важливо знати частоту вашого серцебиття, тиск, рівень холестерину в крові, цукру, об'єм талії, палите ви чи ні – це все фактори ризику. Та проблема в тому, що більшість людей на профілактичні огляди ходять вкрай рідко. Бельгієць Франсуа, зізнається, йде до лікаря, коли вже припече. А от Олег перевіряв серце кілька років тому. Медики кажуть, пацієнти відтягують до останнього. Це типово для України. Та й ціни в нашій безкоштовній медицині лякають. Кардіооперації надто дорогі – десятки тисяч гривень. І для більшості людей не по кишені. А кілька років тому ця проблема була справді критичною. Зараз же, кажуть лікарі, гроші на деякі маніпуляції все-таки виділяє держава. Наприклад, кардіовертер-дефібрилятор, який може стоїти 200-300 тисяч гривень. Сам вироб, не операція, значить, операція на клапанах серця може стоїти 60 тисяч гривень. Люди, які отримують, ну, потребують за невідкладною допомогою, то в більшості випадків зараз вони забезпечені. Та це якщо пощастить, адже здебільшого порятунок українського пацієнта напряму залежить від його платоспроможності, а здоров'я – від власної відповідальності. Євгенія Коваленко, Олена Абрамович, Євген Камінський, Олексій Шматов і Оксана Малашенкова – подробиці тижня. Телеканал «Інтер». У Києві триває акція протесту родичів онкохворих українців. Нагадаю, вже 61 день вони живуть у наметах біля будівлі Міністерства охорони здоров'я. Єдина вимога протестувальників – забезпечити лікування за кордоном тим громадянам, яким не можуть допомогти в Україні. Є навіть спеціальна державна програма, та бюджетне фінансування за нею закінчилося ще в травні. І весь цей час люди тиснуть на МОЗ, аби чиновники знайшли кошти. Тільки на початку жовтня вдалося вибити ще 100 мільйонів гривень для онкохворих. Хоча Мінфін ще навесні рекомендував зробити перерозподіл всередині інших програм МОЗу. Тобто взяти гроші там, де фінансування не використовується, і спрямувати туди, де вони потрібні найбільше. Але, на жаль, і цих додаткових мільйонів не вистачить на всіх пацієнтів у черзі. От поки чиновники зволікають, одна людина вже померла. Це Володимир Скрипов. Чи є можливість у держави збільшити і ще більше фінансування програми лікування українців за кордоном? Та що чиновники відповідають тим людям, які протестують біля МОЗу? Це тема для розмови з Юрієм Андрієвим, активістом, який допомагає онкохворим пацієнтам захистити свої права. Він зараз на зв'язку із нами. Юрію, скажіть, будь ласка, от нарешті вдалося знайти додаткові 100 мільйонів на лікування за кордоном. Скільки людей можуть отримати допомогу за ці гроші і... Скільки ще грошей потрібно знайти у цьому році, щоб допомогти всім пацієнтам у цій черзі? Нарешті чиновники Міністерства охорони здоров'я під тиском громадськості знайшли на своїх програмах і дофінансували програму лікування за кордоном на 100 мільйонів. Цих коштів вистачить на 34 пацієнти. Але ми маємо ще 60 важкохворих українців, які потребують термінових операцій в закордонних лікарнях. Для цього потрібно додатково ще 200 мільйонів гривень. Юрію, депутати говорять, що існує можливість для більш значного перерозподілу коштів всередині програм Міністерства охорони здоров'я, які от просто не виконуються у повному обсязі. Що вам про це відомо? Та, от якщо чесно, ви вірите в те, що чиновники МОЗу погодяться з такими пропозиціями?
У мене в руках лист, офіційна відповідь Мінфіну на депутатський запит, де чітко вказано, що принаймні на одній програмі міністерства є 900 мільйонів гривень, які економісти, фінансисти з Мінфіну кажуть, що ці гроші МОЗ не використає, не встигне використати до кінця року. Тобто з цих коштів можна брати 200 мільйонів і направляти на програму лікування за кордоном, рятувати людське життя. Так само, як вони це зробили зі 100 мільйонами. Я все ж таки надіюся на здоровий глузд чиновників, що вони все ж таки це зроблять. Всі ми на нього сподіваємося, Юрію. Ну, давайте поговоримо про бюджет наступного року. От закладено в достатньому обсязі фінансування цієї програми лікування за кордоном на наступний рік? Чи обговорюють чиновники цю проблематику із пацієнтами і активістами, такими як ви? І ще одне питання. Як взагалі люди ще довго готові протестувати біля МОЗу? Оскільки програма «Трансплантологія» не працює, то на наступний рік на програму лікування за кордоном потрібно 1 мільярд гривень. І ми про це говорили ще минулого року. В бюджеті, урядовому законопроєкті закладено лише 389 мільйонів, і цього замало, цього не вистачить, як і в цьому році. Тобто ми отримаємо повторення цієї ситуації в 2019-му. Саме тому ми спілкуємося з народними депутатами, і ми дякуємо депутатам з профільного комітету з питань бюджету, зокрема Валерію Дубілю, за те, що він є автором правки на дофінансування цієї програми на наступний рік ще на 300 мільйонів, щоб не було повторення таких ситуацій, як є зараз, щоб люди вчасно їхали на лікування. Основна проблема Міністерства охорони здоров'я, що вони не радяться і не спілкуються з пацієнтами, з лікарями, вони не обговорюють це. І вони не йдуть на діалог. Ми неодноразово зверталися і писали, і просили діалогу. Ми пропонували свою допомогу в розвитку трансплантології, але вони, знаєте, у нас Міністерство охорони здоров'я перетворилося на Міністерство ігнору і корисних порад Уляни Супрун. Ці пацієнти, які зараз чекають дофінансування, їхні родичі, у них немає іншого виходу, як стояти тут, стояти до останнього, тому що вони є заручниками у власній країні. В Україні їм такі операції зробити не можуть, а за кордон не оплачують. Тому люди настроєні стояти до кінця і, знаєте, вони готові на радикальні дії. Я хочу звернутися до урядовців. Не змушуйте людей до силових якихось дій, до радикальних дій. Вирішіть питання людей зараз. Ще є час. Зрозуміло. Людям потрібно дати шанс на життя. Зрозуміло. Юрію, я хочу від себе подякувати вам за вашу активну громадянську позицію і побажати вам сил та витримки. На моє питання відповідав Юрій Андрієв. Він зараз перебуває біля будівлі Міністерства охорони здоров'я, де триває акція протесту родичів онкохворих українців. Є у революції початок, нема у революції кінця. Вірменія знову в топі новин. Революційний прем'єр Нікол Пашинян заявив про свою відставку. Нагадаю, він прийшов до влади у травні на хвилі масових протестів. Навіщо Пашиняну залишати пост в час свого найвищого політичного рейтингу? Давайте подивимось. Він танцює запальні танці зі світовими лідерами. Йому раду подають руку сильні світу цього. А вже за тиждень відмовляється від прем'єрського крісла. 16 жовтня, після 5 місяців при владі, у Вірменії Нікол Пашинян оголосив про свою відставку. Мета цієї відставки – не залишення посади прем'єр-міністра, тобто не ухилення від взятої на себе відповідальності, а навпаки – доведення до логічного завершення мирної оксамитової народної революції. Адже ця відставка – спусковий гачок для позачергових парламентських виборів. І відмовившись від крісла, Пашинян сподівається на політичний шах і мат. Оновити парламент, позбавивши мандатів політичних конкурентів. І тим самим розв'язати собі реформаторські руки. Все тому, що більшість у Національному зібранні і досі контролює попередник і фактично суперник Пашиняна – Серж Сарксян. І тепер у вірменських депутатів лише 2 тижні та 2 спроби, щоб обрати нового прем'єра. Якщо цього не станеться, буде розпуск і нові вибори. Хоч як не опиралися цьому прибічники Сарксяна, перевибори неминучі. Торгувалися навіть за строки. В партії колишнього прем'єра наполягали на червні. Пашинян хотів негайно, вже у грудні, аби наповну капіталізувати свій високий рейтинг.
Адже випробування виборами він вже пройшов. У вересні в муніципалітеті Єревана блок Пашиняна взяв більшість. Я проголосував за блок Пашиняна, бо сподіваюся, що це буде добре для нашого народу і нашої країни. І найперше, що зміцнило народну любов до Пашиняна – це арешти олігархів та кримінальних авторитетів. Раніше наше місто було сповнене страху та жаху. Усі бачили, що відбувається, але не могли про це говорити, тому що їхні рідні не дожили б до ранку. Найважливіше – продовжувати цю боротьбу і далі викривати злочини, зокрема недофінансування наших Збройних сил. Думаю, що будуть громкі такі діла, але зараз, звісно, однозначно дуже трудно сказати, до якого рівня все це дійде. Але я чувствую, але я бачу, що, во всякому випадку, на вооруженні прийнята тактика пошагового такого рішення. Крім справ кримінальних, враження на людей справили і справи символічні. Уперше за часів незалежності Вірменії відчинили ворота до парламенту. Відкриття воріт парламента пояснює усе. Це означає бути відкритим до світу та один до одного. Це неймовірне відчуття. Мені бракує слів, аби описати, як я тішуся. Та тішитися все ж зарано, адже попереду боротьба за політичними лаштунками. І головне у ній, аби парламентські ворота якнайдовше залишалися відчиненими. Катерина Кравець, подробиці тижня, телеканал Інтер. Бурштинова мафія вкотре нагадала про себе. 200 людей у балаклавах напали на поліцейських у Рівненській області. Правоохоронці саме патрулювали один із районів. На щастя, під час нападу копачів ніхто не постраждав, але пошкоджені 3 поліцейські машини. Розпочато досудове розслідування за фактом масових заворушень. Взагалі вражає масштаб. Лише одна сутичка, а учасників 200 людей. І подібні кримінально-бурштинові новини з'являються майже щотижня. При тому, що вирішити проблему з незаконним видобутком бурштину влада обіцяла ще 2 роки тому. Убивство, що викликало глобальний резонанс. Туреччина продовжує розслідування жахливого злочину, скоєного на території консульства Саудівської Аравії в Стамбулі. Жертва – відомий арабський журналіст Джамаль Хашукджі. Він публікувався в авторитетній американській газеті «Вашингтон-Пост». Його катували, вбили, а тіло не можуть знайти і досі. Світ готує жорстку відповідь на цей злочин. Яку і чи справді замовник убивства – спадковий принц Саудівської Аравії? Ця тема у наступній частині нашої програми після реклами. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо. Такої історії світ давно не бачив. Злочин, який схвилював одразу всі найважливіші столиці світу. Арабського журналіста Джамаля Хашукджі жорстоко вбили в Туреччині на території консульства Саудівської Аравії. Тіло і досі не знайшли. Останній рік свого життя Хашукджі працював у Сполучених Штатах. Ще у 2016-му влада Саудівської Аравії заборонила йому займатися журналістикою на батьківщині. Американські політики готуються відповідати. Прозвучало вже й слово «санкції». Як західні держави можуть вдарити по нафтовому королівству? Розбирався Дмитро Анопченко. Анкара та Ер-Рияд, Вашингтон, Брюссель, Лондон. У столицях всього світу на найвищому рівні обговорюють резонансну історію, що сталася в Стамбулі. Короновані особи шукають виправдань, політики намагаються викрутитися, преса і громадськість вимагають відповідей. І привід більш ніж серйозний – загадкова смерть журналіста Джамаля Хашукджі. А в тому, що він вбитий, сумнівів немає. У Штатах особисто Дональд Трамп напередодні повідомив про це журналістам. Чи правда, що він мертвий? Безумовно, саме так. І це дуже сумно, це безсумнівно так. У ЗМІ до останнього не використовували слово «вбивство», замінюючи його на «зникнення», адже тіло поки що не знайдене. Та президент знає більше, ніж повідомляють пресі. А отже, це вже справа не про ймовірне викрадення, а без сумніву про вбивство.
Джамаль Хашукджі останні роки жив на околиці Вашингтона, писав для Washington Post. Саудівську Аравію він залишив торік, побоюючись арешту. Вдома Джамаль був в опалі, його не показували по телебаченню, не друкували статті. І все через критику другої людини в країні, наслідного принца Мухаммеда ібн Салмана, якого Джамаль порівнював із Путіним. Усе життя Джамаля Хашукджі, як і його загибель, суцільний детектив. Його дідусь був особистим лікарем короля. Дядько – торгівець зброєю, мільярдер, один з найбагатших людей світу. Кузен – той самий Доді Альфаєд, якого любила принцеса Діана і разом з яким вона загинула. Він дружив із сильними світу цього, зокрема із президентом Ердоганом. Так, після конфлікту із принцем він мав поїхати з країни, перебрався до Америки, але в очах всіх, хто його знав, він завжди був недоторканим. Ось чому шоковані колеги Хашукджі довго не могли повірити, що він мертвий. Я виключаю можливість, що до цього причетний саудівський уряд, адже Джамаль і сам частина владної верхівки, друг королівської сім'ї, та й не зробив нічого такого, щоб його вбивати. Що ж тоді сталося в консульстві Саудівської Аравії в Стамбулі? Відомо, що Хашукджі увійшов у цю будівлю 2 жовтня у 1:30 за місцевим часом. Наречена залишилася чекати зовні. Вони вже купили квартиру, хотіли побратися і осісти в Туреччині. Журналіста запросили в кабінет консула, але зустріч була пасткою. Що сталося потім? Версії різні і всі неофіційні. За однією, співробітники спецслужб вкололи Джамалю препарат, що має паралізуючу дію, і почали катувати. Подробиці моторошні. Хашукджі відрізали пальці, голову, розрубали на частини тіло. Чи то знущатися почали з іще живого журналіста, чи то серце 60-річного чоловіка не витримало уколу, і вбивці в паніці позбувалися трупа. На цих кадрах із камер спостереження команда кілерів, яку прислали в Стамбул із Ер-Рияда. 15 чоловіків, високопоставлені співробітники спецслужб і патологоанатом. Із чого слідчі зробили висновок? Готувався все ж не допит, а вбивство. Турецька преса писала, що на руці журналіста були Apple Watch і записували все, що відбувається. Та більш ймовірно, що це місцеві спецслужби вели прослуховування будівлі, знаючи про можливість злочину. Та хоч би там як, у цій справі зараз є прямі докази. Чекаю, що президент Трамп жорстко вимагатиме пояснень. Зв'яжіться із Саудівською Аравією, щоб там пояснили, що ж сталося. Мають дати чіткий сигнал із гори. Та для Дональда Трампа все складно. З одного боку, вбиту людину, яка жила у Штатах і писала для однієї з найавторитетніших газет країни. І президент зобов'язаний відреагувати. З іншого, псувати відносини із Саудівською Аравією він не може. Його перший закордонний візит після інавгурації був саме сюди, в Ер-Рияд. Там президент уклав найбільший збройний контракт в історії Америки на 110 мільярдів доларів. Танки та артустановки, бронетехніка і кораблі берегової охорони, протиракетні комплекси «Петріот» і знамениті вертольоти «Блек Хок» – тільки вони 6 мільярдів доларів короні коштували. Трамп вміє продавати. От тільки тепер масштабний контракт під загрозою. Американські конгресмени вже заявили про необхідність заморозити продажі зброї Саудівській Аравії. Щоб там президент не говорив, Конгрес має право чинити по-своєму. І схоже, що є згода в обох партіях. І серед сенаторів, і в Палаті представників. Впливовий сенатор Лінсі Грем, якого ознайомили із даними американської розвідки, взагалі захотів запровадити щодо Ер-Рияда такі ж санкції, як і проти Москви. І відкрито сказав, у вбивстві замішана саудівська верхівка. Але заходити так далеко не в інтересах Білого Дому. І, ймовірно, все спишуть на ексцес виконавця. Скажуть, так, допит планувався, але силовики перестаралися. Говоритимуть про трагічну випадковість, але не розмотуватимуть весь клубок. Але громадськість вимагає більшого. Особливо після того, як, за даними турецької газети «Єні Сафак», один чоловік із команди кілерів, повернувшись додому, несподівано загинув у ДТП. За версією видання, його змусили замовкнути. Зараз саме той момент, щоб зупинити вбивства, сказати досить. Або нам скажуть, що ж це просто ще один інцидент, проїхали. Якби історію Джамаля Хашукджі вигадали сценаристи, їхній фільм нещадно розкритикували б, мовляв, такого в житті просто бути не може. Та реальність виявилася набагато суворішою. І в ній ціна правдивого слова «життя», а за злочином не завжди слідує покарання. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Цієї середи у «Вашингтон-Пост» опублікували останній текст Джамаля Хашукджі з приміткою від редактора. Мовляв, отримали текст від помічника Джамаля наступного дня після його зникнення в Стамбулі. Та до останнього сподівалися, що журналіст повернеться. Тепер мають визнати, це його остання робота. Символічно про свободу слова. Саме те, за що його і убили. Що найбільше потрібно арабському світу – це свобода висловлювання, йдеться у статті. Джамаль вважав, що в арабському світі з'являється нова залізна завіса. І відповідальні за це внутрішні сили в арабських державах. В Україні з візитом перебуває заступниця держсекретаря США Кірстен Медісон. Її спеціалізація в Держдепі – правоохоронні органи. Тому і в Києві її робота присвячена саме цій темі. Першою була зустріч з головою МВС Арсеном Аваковим. Після цього Медісон виступила перед випускниками поліцейської академії новими патрульними, які невдовзі заступають на своє перше чергування. А потім відвідала НАБУ. Серед перших заяв Сполучені Штати очікують, що Україна пришвидшить запуск антикорупційного суду. Насамперед, я хочу привітати молодих офіцерів поліції. Хотіла би сказати, що ви присутні тут, бо доклали неабияких зусиль, подолавши навчання цей курс. І це лише початок вашого шляху і вашої кар'єри. Я переконана, що всі ви з честю будете носити довірений вам значок поліцейського і гідно виконувати покладені на вас обов'язки. Це той день, коли вас починають звати захисником України. Так, захисником України. Тому що українська держава вірила вам відповідальність за безпеку, відповідальність за законність. Не ошукайте цю довіру. 23 медалі, 7 золотих та по 8 срібних і бронзових завоювали українські спортсмени на юнацьких олімпійських іграх в Аргентині. Українці перемогли у фехтуванні, спортивній гімнастиці та легкій атлетиці. Чудові результати показали у плаванні, вільній боротьбі, боксі та бадмінтоні. Нагадаю, це вже треті літні олімпійські ігри для спортсменів віком від 15 до 18 років. Цьогоріч змагалися представники 206 країн. У деяких видах спорту українці стали призерами вперше за багато років. На цьому все. Я дякую, що ви дивилися подробиці тижня. До зустрічі наступної п'ятниці.